Навесні нам бракує вітамінів. Їхнє основне джерело – це свіжі овочі. А запаси городини, яку ми виростили власноруч, закінчуються. І ми поспішаємо до супермаркетів або на ринок за тепличними овочами. Та крім вітамінів, у них міститься чимало різних речовин. Чи корисні вони для нашого організму? Про це ми сьогодні і поговоримо. Отже, Наталю, яку частину здорового раціону мали би містити овочеві страви? Добрий день. Овочі – це справді цікавий і корисний продукт нашого, частина нашого харчування. І ми рекомендуємо споживати від 700-800 до кілограма овочів щоденно, з яких 50-60% повинні складати овочі в сирому вигляді. А чим вони корисні? Ну, перш за все, це джерело вітамінів, мікроелементів, це клітковина, тобто це дуже хороший сорбент, як кажуть наші вінники для організму. Це покращують травлення, покращують роботу шлунково-кишкового тракту, збагачують наш організм всіми поживними речовинами. І овочі, напевно, вони, в тому їхня користь, що вони свіжі, і вони от це замістять. Звичайно, за умови, що ми споживаємо свіжі. А оці овочі, які вже пролежали зиму, вони корисні? Скажімо так, відсоток корисних речовин, звичайно, в них зменшився. Чим ближче ми до літа, відповідно, і користі в них стає набагато менше, ніж ми від них очікуємо. Але все теж в наших руках, і ми можемо шляхом зміни і приготування, так, шляхом зміни способу їхнього приготування, я маю на увазі використання засобів і посуду, і ріжучо-колючих засобів, все це ми можемо зберегти ті залишки вітамінів, які в них ще є. Те саме і мається на увазі і термічної обробки. І, ну, звичайно, є винятки овочів, які вже наприкінці весни настільки втратили свої поживні властивості, що краще все-таки їх в харчуванні уникати. І тому нам так хочеться тих свіжих овочів з теплиці, так? А чим корисні вони? Ну, як будь-які овочі, вони корисні, так? Але тут питання вже залежить від смакових, від органолептичних властивостей цих овочів. Тому що ми скучили, але чи ми готові зважити ступінь ризику і це бажання поповнити організм вітамінами? І крім того, все-таки для смакових властивостей, для їхнього збагачення вітамінів, овочам потрібні теж відповідні умови. Якщо ці умови дотримані в тепличних господарствах, звичайно, що ми можемо їх радити, але в обмеженій кількості, в обмеженій категорії пацієнтів. Тобто, щоб все-таки споживати такі продукти, потрібно бути практично здоровою людиною. І все ж, оті от умови тепличні, це не ті умови от під яскравим сонцем. Це трошки не ті умови. Не ті. Ну, і, звичайно, не ті овочі. А ще кажуть, що вони шкідливі. Андрію, чим шкідливі овочі з теплиці? Ну, доброго дня. Наскільки вони шкідливі, напевно, ми не будемо зараз говорити дуже детально, але ми звернемося все ж таки до цієї теми, тому що ранні овочі, вони шкідливі все ж таки більше, ніж ці овочі, які вирощені вже на відкритому ґрунті, як ми сказали. Чому? Тому що для їхнього вирощування використовують так звані інтенсивні технології, в які входять різного роду засоби захистів рослин, стимулятори ростів і так далі, тому подібне. В зв'язку з тим, що тепличні господарства видають ранні овочі, вони не мають повного циклу сонячного дня. Відповідно, що саме основне, напевно, більше для овочів – це повноцінний процес фотосинтезу в рослині, чим, наприклад, добрива і засоби захисту. Тому цим компенсуємо і компенсуємо засобами захисту добривами, хімічними і так далі, тому подібне. Тому можна говорити про те, що овочі, вирощені в теплиці, є більш, напевно, небезпечними, чим овочі, які вирощені на відкритому ґрунті, і коли вони вже є в більшому обсязі. Тетяна Іванівна, а на ваш погляд, от які овочі найбільш небезпечні? Ті, які виростили в теплиці, черемша, екзотичні овочі, можливо, навіть і сухофрукти? Ну, я б все ж таки віддала перевагу сухофруктам, тому що це настільки корисний продукт харчування, який зберігає всі свої природні властивості. Ті самі чорносли, той самий курага, фінік, ізюм. Тобто цілий комплекс сухофруктів, якщо їх правильно вживати, вони як альтернатива можуть виступати от в період такого
таких пропозицій ранніх овочів, якщо стоїть вибір ранні овочі, чи все ж таки подумати про їх безпечність, то я би, звісно, радила як альтернативу вживати сухофрукти під період весняного такого настрою. Тетяна Івановна, і от не раз, коли йду ринком, дивлюся ці сухофрукти, які пропонують підприємці, вони якось неприродньо блищать. Я, звичайно, розумію, що є так звана психологія споживача, і ми купуємо те, що гарне. Так? А от чи шкідливі оці речовини, які використовують для того, щоб надати їм такого привабливого вигляду? Ну, це вже йдеться про, звісно, порядне самого продавця, хто пропонує свій товар таким чином. Але ви абсолютно праві в тому, що все ж таки краще купувати без якого такого надприроднього блиску ті самі чорну сливу, ту саму курагу, хай вона буде сіріше, хай вона буде не така яскрава, блістяща, але це буде більш вероятно того, що це натуральний продукт, без всяких там підкрасок, підфарбувань, без тої самої олії. Так що, звісно, краще не зовнішнє дивитися, а реальніше на ці продукти, які ми купуємо. І, Світлана Васильовна, чому надаєте перевагу ви навесні? Де шукаєте вітаміни? Дякую за запитання. Доброго дня, шановні телеглядачі. Овочі – це є джерело вітамінів. І ті овочі, які ми виростили на відкритому ґрунті і зберігалися протягом тривалого часу, чи при правильних умовах зберігання, вони все ж таки корисні і їх необхідно зберігати. Звичайно, можна вживати незначну кількість і ранньовесняних листкових овочів. Але перш ніж їх вживати, треба трошечки більш детальніше познайомитися з проблемою нітратів, оскільки ця проблема найбільш істотно характерна для ранньовесняних листкових овочів. І, звичайно, познайомитися із умовами вирощування. І коли ви купуєте чи в магазині, супермаркетах, чи на ринках рослинну продукцію, необхідно питати сертифікат про якість продукції, чи вміст нітратів у рослинній продукції не перевищує гранично допустимих норм. Отже, ми вислухали кожного з учасників передачі, і я зробила для себе висновок, що найнебезпечніше, що може бути в овочах, це нітрати, так? Так. А чи може бути продукція от сьогодні безпечною? Чи може бути продукція без нітратів? Бо я таке чула, що навіть якщо ми піддобрюємо город гноєм, так, восени, то овочі, які ми вирощуємо навесні, вони все одно будуть містити нітрати. Андрію, це так? Я думаю, що це так, тому що все рівно перше питання сьогодні екологічно чистих овочів, я, напевно, це так назву, це питання якості ґрунту. Все ж таки, пройшло дуже багато часу, інтенсивних використань засобів захисту хімічних і інтенсивного використання добрив. Ці технології, які використовувалися, вони засорили ґрунт і вимили верхній родючий шар. По крайній мірі, вони вимивають на сьогоднішній день, і гумусовий індекс, показник індекса гумусового шару, він значно падає на сьогоднішній день. Відповідно, і в ґрунті за довгий період часу накопичились нітрати. В тому ґрунті, де люди не застосовували ще так званих ощадних технологій ведення сільського господарства. Тому навіть якщо ми вносимо ґрунт, гній чи перегній ми вносимо на ґрунт, де ми вирощуємо так звані овочі чи будь-що, звичайно, певний процент нітратів все ж таки в плодах буде знаходитися. От особисто ви стверджуєте, що знаєте, як виростити екологічно чисту продукцію. От як її виростити тоді в тих умовах, про які ви розповідаєте? Вернуся до початку те, що я казав. Ми починаємо все з ґрунту. Ми займаємося відродженням так званого першого ґрунту, який був до цього багато років назад. Ми використовуємо новітні технології, розробники, якими являються наші вчені зарубіжних країн. Ми використовуємо екологічно чисті технології. Вони базуються на високих концентрованих органомінеральних добривах, які робляться на основі торфу природної сировини. Ми їх активізуємо, ми працюємо з біопрепаратами. Тобто є комплекс технологій, завдяки яким ми можемо говорити про те, що ми сьогодні можемо відновити ґрунт. Ми сьогодні можемо зняти навантаження тих самих нітратів завдяки певним кислотам, які запобігають поступанню нітратів через мембрани клітин і так далі, тому подібне. Тобто ми сьогодні займаємося відновленням екологічного відновлення ґрунту.
Світлана Васильівна, а чи можна сьогодні виростити овочі, не використовуючи добрив, не використовуючи засобів захисту? Звичайно, можна так, якщо сказати прямо одним словом. Але необхідно пам'ятати про те, що овочеві культури відносяться до групи тих сільськогосподарських культур, які виносять з урожаєм дуже значні кількості і азоту, і фосфору, і калію. І питання врожайності і якості рослинної овочевої продукції тісно пов'язане із її мінеральним живленням. Бо нітрати – це є NO3- – це цей аніон, який поглинає рослина. І без азоту не можуть синтезуватися ні ферменти, ні вітаміни, ні білки. І азотне живлення рослини є досить важливе, і про нього не можна забувати. Але тут, напевно, виникає питання, скільки, вся справа в концентрації, скільки треба дати оцих азотних добрив, щоб далі не було біди? На сьогоднішній день є екологічно чисті технології вирощування овочів без застосування мінеральних азотних добрив. Це застосування органічних добрив, напівперепрілого, так, про які розказував Андрій, органічних добрив, гній, перегній, пташиний послід, гноївка. Крім того, використання мікробіологічних препаратів на основі азотфіксувальних бактерій. І яка концентрація є для нас безпечною? А яка вже є небезпечною для нас і для навколишнього середовища? Чи можна отак от це визначити? Так? Якщо говорити про удобрення взагалі овочевих культур, то на сьогодні вважають вчені, що органічні добрива необхідно через рік вносити і в дозах принаймні 4-5 кілограмів на 1 квадратний метр або 40-50 тонн на 1 гектар. Якщо вносити органічні добрива рідше, тобто через 2-3 роки, то доза гною, органічних добрив, зокрема, зростає до 80 кілограмів на 1 квадратний метр або мінімум 80 тонн на гектар органічних добрив. Крім цього, сучасні технології передбачають внесення азотних добрив в кількості 25-30 центнерів в формі аміачної селітри, на яке є найбільш поширене азотне добриво, також 35-40 центнерів на гектар з подвійного суперфосфату і 30 центнерів на гектар калійних добрив у вигляді сульфату калію, оскільки дуже багато овочевих культур, і зокрема навіть в тому числі і картопля, не витримують іонів хлору, який є у складі калійної солі, хлориду калію. Світлана Васильівна, а якщо йдеться про звичайний гній і перегній? Якщо вносити свіжий гній, то він сприятиме накопиченню нітратів. Наприклад, коренеплоди, от столовий буряк, він має здатність накопичувати значну кількість нітратів. І якщо ми внесемо свіжий гній під коренеплоди, це буде продукція екологічно забруднена нітратами. Якщо вносити перегній, це сприятиме, або напівперепрілий гній, це сприятиме, не буде сприяти накопиченню нітратів. Це сприятиме вирощуванню екологічно чистої продукції. І все ж таки я прихильник, що крім органічних добрив, необхідно вносити бактеріальні добрива, які заставлятимуть рослину або заставлятимуть ґрунтові мікроорганізми самі поліпшувати азотне живлення рослини. А також використання регуляторів росту, які екологічно чисті, які є продуктами не хімічної промисловості, а продуктами екологічно чистими, зареєстрованими і дозволеними до використання. А як щодо засобів захисту? Значить, засоби захисту рослин є як хімічні, так і біологічні. В основному нас використовують хімічні засоби захисту рослин, тому що до біологічних засобів захисту ми зараз тільки починаємо звертатися, як в основному. Повний цикл засобів захисту рослин ми сьогодні можемо замінити мікробіологічними препаратами. Це вже перевірено на практиці і проведено не один ряд експериментів, заключених і так далі, тому подібних. Тому ми сьогодні можемо говорити для широкого спектру застосування мікробіологічні препарати, так і для приватного сектора. Ви знаєте, що є досить цікава технологія на рахунок засобів захисту, тому що така технологія, яка є собою рослинка, яка виросла, вона, коли ми зібрали урожай, і фактично ми її беремо помідору, для прикладу, щоб ми могли порівняти, ми можемо використати з неї в подальшому
з цієї рослини в компостах, ну, я так звернусь до цього, ми, думаю, повернемося до компостів, своєрідний фунгіцид, біофунгіцид. Знову ж таки, з цієї рослини ми можемо взяти біофунгіцид, застосувавши компостний метод, щоб ми отримали екологічно чисте добриво, і ми можемо самостійно готувати біофунгіциди для себе, і для ґрунту біофунгіциди так само потрібні, і біоінсектициди так само потрібні, щоб ми активізовували мікрофлору. А якщо простіше, такі складні терміни? Простіше говорити, ну, наприклад, що ми можемо застосувати власно приготовлений біофунгіцид. Тобто в тому ж самому компості є певні технології, ми зараз над ними працюємо, вони вже виправдали себе, і можемо використовувати вже зареєстровані, поширені біофунгіциди, які є на ринку України. Я думаю, що будь-хто зможе підійти в магазин, там, де продаються засоби захисту, добрива і біофунгіциди, купити і ними користуватися. Що є набагато надійніше про те, що ми зможемо потім цей продукт їсти як більш екологічно чистий. Тетяна Іванівна, чи можемо ми якось проконтролювати от вже результат, вже готову продукцію? І, власне, хто, де, як і коли контролює? Чи були в який момент і які добрива були внесені, які засоби прискорення росту рослин, засоби захисту від шкідників? І на якому етапі це зробити потрібно і зробити неважко, скажімо так? Ну, я почну з кінцевого результату, коли є вже готовий продукт і проводять необхідне випробування, якість того продукту, видається відповідний ветеринарно-санітарний висновок, де зазначається і вміст тих самих нітратів в готовій продукції, і пестициди, і гербіциди. Тобто, в залежності від виду випробування, робиться весь спектр речовин, які містяться в тому або іншому продукції. Є спеціалізована лабораторія на проведення тих випробувань, і на підставі цих випробувань видається або сертифікат відповідності, або сертифікат якості, або ветеринарно-санітарний висновок, де прописані всі речовини, всі мікроелементи, які містяться в тому або іншому продукту. І який документ просити нам у приватного підприємця, який нам це продає? Якщо це йдеться мова про ринок, значить на ринку плодово-овочева продукція контролюється ветеринарною службою, відбираються зразки, йдеться, значить, в лабораторії здійснюється контроль, і кожен продавець має мати експертний висновок, він так називається, в тому експертному висновку має бути зазначена фамілія продавця, дата проведення випробування, назва, що саме випробовувалося, який овоч або фрукт, і вміст нітратів, допустимий і фактичний. Такий експертний висновок мусить бути обов'язково, і ми вправі споживачі для своєї безпеки вимагати у продавця такий експертний висновок. Що стосується супермаркетів, там обов'язково має бути ветеринарно-санітарний висновок або сертифікат відповідності на всю плодово-овочеву продукцію, яка реалізується супермаркетом. А от ми самі якось можемо перевірити якість продукту? От, чи є там нітрати? Нітрати там точно є, але от в якій кількості, в якій концентрації? Світлана Васильівна, я пам'ятаю, колись ви розповідали про такі лакмусові папірці. Так, коли я ще була студенткою, а потім в перші роки своєї трудової діяльності, в продажі в кіосках, де продавали газети, журнальних кіосках, були папірці виробництва Молдавії, міста Бельце, де можна було експрес-методом оцінити кількість нітратів у рослинній продукції. Спосіб визначення нітратів був досить простий. Цей індикаторний папір являв собою як фільтрувальний або промокатку колишнього зошита, і на ньому нанесено реактив у вигляді біленької плями. І потім на цю пляму наносили сік із рослинної продукції, з овочевої, і спостерігали утворення рожевої плями різного забарвлення. Разом із папірцем цим індикаторним була шкала, на якій було зазначено, яке забарвлення відповідає якій кількості нітратів. І можна було дуже швидко перевірити міст нітратів і чи рослинна продукція відповідає тим вимогам, які до неї ставляться. А тепер?
А тепер ми можемо звернутися за допомогою до сучасних приборів, приладів, які існують на ринку. Я думаю, що кожен може сьогодні зайти в інтернет, ми вже говорили про це. На ринку якому? На ринку України, напевно, так я скажу. І знайти такий прибор для вимірення пестицидної нагрузки. І я думаю, ці прибори, вони виглядають, це електронні прибори, вони мають невеличку голочку. Але все ж таки цей метод не є зовсім точно, тому що, я повторюся, ми сьогодні обговорили цю тематику, тому що пестициди мають властивість накопичуватися не рівноцінно, рівномірно по всьому плодові, а вони можуть накопичуватися під поверхнею, вони можуть накопичуватися в центрі в залежності від плоду. Тому такі методи, якби є, все ж таки, вони є вагомими, але вони тоді мають... як ними користуватися? Треба точно знати, так. Яка частина корнеплоду найбільше накопичує пестицидів і, напевно, вже відповідності від цього занурювати голку. Звичайно, так? Все ж таки практично застосовувати на ринку. Отже, потребує знань цей метод? Частково. Є інструкція, я думаю, це можна звернутися до інструкції. І не є складно, я так скажу. Звичайно, важко буде на ринку пробувати, тому що якщо взяти там яблуко, щоб правильно заміряти, щоб була нижча похибка, треба декілька разів буде проколоти яблуко. Тобто це не буде можливо фактично це зробити. Тому вдома ми можемо це зробити. Ось є декілька інших методів, я думаю, колеги скажуть, як виміряти правильно. До речі, прилад – це є, перш за все, кошти. І треба його придбати, і не всім це доступно. Є більш простий метод визначення загальної кількості нітратів в очей продукції за допомогою розчину дефініламіну в концентрованій сірчаній кислоті. Якщо розтерти в тарілочці чи в фарфоровій чашці шматочок овочевої продукції, додати крапельку розчину дефініламіну в концентрованій сірчаній кислоті, спостерігаємо. А де цей розчин, де його придбати? Для вас це просто, так, тому що ви працюєте з реактивами, а от де я його маю придбати, наші глядачі? От, і утворення синього забарвлення свідчить різної інтенсивності, свідчить про наявність нітратів. Якщо інтенсивне синє забарвлення, звичайно, ця продукція містить велику кількість нітратів, і її споживати не можна. От таким студенти педагогічного вузу, в якому я працюю, з цим методом добре знайомі і можуть використовувати для визначення нітратів у рослинній продукції. Моя колега Надія Турчин, вона не мала ніяких приладів, пішла на ринок, придбала певні види продукції і звернулася в ветеринарну лабораторію. Давайте подивимося, от як все це відбувалося і, власне, що вдалося встановити. Різноманіття свіжих овочів на тернопільському ринку вражає. У гірки-тепличні можна придбати за ціною 15 гривень за кілограм, корнішони – 23. Кілограм помідорів обійдеться від 23 до 25 гривень. Черрі – дорожчі. Цей сорт привозять з Іспанії. Є на ринку навіть полуниця, постачають її з Іспанії та Італії. Ціна – 50 гривень за кілограм. Більшість овочів вирощені в Україні, запевняє продавець Роман Осовський. Все з України, українські. Помідори з Заліщиків. Степличні, огірки маленькі, корнішони з Закарпаття, а довгі з Романового села. Перед тим, як потрапити на ринок, чи проходять фрукти, овочі, перевірку на нітрати, на хімічні речовини? Так, постійно приходять з ветеринарної і беруть проби на нітрати, і видають, і потім допускають нам, чи можна їх продавати чи ні. Питаємо тернополян, чи цікавляться, звідки привезені овочі та сертифікатом на перевірку вмісту нітратів. Чи купляли ви вже цього року огірки, помідори, редиску? Купляла огірки. Огірки брала так на канапочку. А не питалися, чи звідки вони привезені, чи вони оброблені, не оброблені? Так, вони щось кажуть. Огірки купляла. А питалися, звідки завезені, цікавилися чи на Нового села питалися. Але то там на тим ринку. А завжди так запитуєте? Запитую. Вам цікаво, звідки продукція, так, чи вона не оброблена? Так, так, тільки бо то наше здоров'я. Не переживайте, що в ній є якісь нітрати, хімічні речовини, бо все-таки ще рано для редиски. Ні, не питали. А чому? Так, нам не інтересно. Не дозволяю собі. А чому? А тому що для мене дорого. Дорого? Звичайно. А якщо купляєте, чи запитуєте, звідки ці овочі привезені, чи вони не оброблені різними? Обов'язково. І яку відповідь часто чуєте? Боже, завжди їх неправду. Правду про вміст нітратів в овочах дізнаємося в обласній державній лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи.
Ми придбали огірок, помідор, редис та полуницю. І зараз вирушимо у лабораторії, перевіримо, чи є у цих овочах та фруктах нітрати. Доки перевіряють придбані нами овочі на вміст нітратів, заступник начальника обласної державної лабораторії ветеринарно-санітарної медицини Наталія Остапів розповідає, що нітрати є у всій продукції. Це солі азотної кислоти, що містяться в малих дозах у ґрунті і використовуються як добрива у сільському господарстві. На вміст нітратів перевіряють кожну партію овочів чи фруктів, які потрапляють на ринок. Цього року перевищень не зафіксовано, каже пані Наталія. Приємно дивують і результати нашої експертизи. При дослідженні редиски ми отримали результат 453 мг на кілограм міст нітратів. При гранично допустимій концентрації для редиски закритого типу 2400 мг на кілограм. Досліджували ми огірки, отримали результат 10,3 мг на кілограм при гранично допустимій концентрації 400 мг на кілограм. При дослідженні помідорів ми отримали 5,6 мг на кілограм, при гранично допустимій концентрації 300 мг на кілограм. І при дослідженні полуниці ми отримали результат 7,9 мг на кілограм, при гранично допустимій концентрації 60 мг на кілограм. Отже, можу запевнити вас, що на сьогоднішній день ранні овочі і фрукти, які реалізуються на центральному ринку, безпечні. Накопичують нітрати, редиска, буряки, морква, кабачки та листова зелень. Позбутися цих речовин можна, якщо вимочувати овочі у воді протягом 2 годин або варити. Визначити вміст нітратів при покупці неможливо. Відрізнити на око неможливо. Тільки лабораторні методи дослідження покажуть, чи є вміст нітратів, чи нема. І тому при покупці, які на центральному ринку закупляють продукцію, нехай вимагають експертні висновки, де вказано продукція, є власник і вміст нітратів. Як стверджують фахівці, накопичення нітратів в організмі викликає захворювання серцево-судинної системи, кишково-шлункового тракту, порушує функцію щитовидної залози. Так чи інакше, без сирих овочів нам просто не обійтися. Якщо їх вимочувати 2 години в воді, що ж там залишиться? Тож всі вітаміни також підуть в воду. І ще, напевно, питання, в якій саме воді? Чи вона має бути кип'яченою, чи джерельною, чи з-під крана? Справді, в будь-якому випадку для того, щоб максимально отримати задоволення поживних речовин від овочів чи фруктів, ми повинні їх споживати в нативному вигляді, не піддаючи ні термічній обробці, не розрізаючи, тобто яким він є, таким і споживати. А тримати у воді протягом 2 годин, звичайно, це супроводжується вимиванням всіх розчиненням і мікроелементів, і вітамінів. Вони переходять просто у цей водний розчин. Ну, залишається клітку, вона залишається якийсь незначний відсоток, ну і поживність набагато зменшується. Отже, достатньо просто їх помити, так? Ну, скажімо так, хоча б на півгодинки в воду таку прохолодну або кімнатної температури опустити, зняти, наприклад, якщо це огірки, це зовнішню оболонку почистити, так? Але кажуть, там якраз і вітаміни під шкірку, ну, давайте так? Будемо зважати на ступінь же ризику і корисності цих продуктів, тобто про це теж потрібно думати. Чого більше? Ну, свіжі овочі, фрукти, більше, мабуть, все-таки, ну, вони зрівноважені. Я не можу сказати, що якщо продукт містить допустиму концентрацію тих чи інших, а ми не уникнемо від використання будь-яких хімічних засобів, чи це буде весна, чи це буде влітку, чи захочуть отримати господарства, другий, третій урожай, чи це буде восени, звичайно, ми свою дозу цих отруйних речовин отримаємо в малій концентрації в будь-якому випадку. Тому ми би радили, от як лікар, чи гастроентеролог, чи дієтолог, ми радимо все-таки бути обережними з такими продуктами, особливо я звертаюся до батьків, яких маленькі дітки. Це досить небезпечно, організм ще чутливий, системи ферментні недостатньо зрілі, і тому такий контингент пацієнтів для ранніх овочів і ранніх фруктів варто було батькам утриматись все-таки від... Да, щоб давати. А якщо ми вирішили зварити вінігрет? Кажуть, що добре злити оту от першу воду. Як ви до цього ставитеся? З першою водою також підуть вітаміни? Підуть. Будь-яка термічна обробка, вона не сприяє покращенню кількості вітамінів, особливо водорозчинних, і тому частка втрати вітамінів, мікроелементів теж, звичайно, буде досить висока. А якщо пароварка?
Парова, можна пароварку? Звичайно, можна. Якщо з метою як збереження корисних речовин, нітрати, нітрити. Нітрати, нітрити зберігаються. Так само, як і вітаміни. Так само, як і вітаміни. Уже з двох зол важко вибрати щось менше, так? Все залежить від кількості. І, Світлана Васильівна, оскільки ми вже почали говорити про те, що там в певних частинах овочі нітрації може бути більше або менше, трошки нам корисних порад. От якщо це капуста, то я знаю, що треба кучеришку отут, що всередині, її треба просто викидати, бо якраз ці нітрати там. Це правда? Так, дійсно. Нітрати по-різному розміщуються у різних овочах. Так, наприклад, в огірку нітрати зосереджуються під шкіркою. І обов'язково, коли діткам даєте огірок, а не впевнені, що це є екологічно чиста продукція, огірок обов'язково чистити. Що стосується редиски, також під шкіркою розміщуються нітрати, редька, ріпа, також обов'язково чистити. І цим зменшити кількість нітратів. Що стосується моркви, то нітрати розміщуються в серцевині більше. От, діткам також не рекомендувала би серцевини, і коли особливо грудним дітям дають сочок із моркви, серцевину бажано серцевину бажано виймати. Що стосується капусти, то якраз в качані і в верхніх листках обов'язково забирати верхні листки і качан ніколи не споживати, якщо ви не впевнені, що ваша рослинна продукція є екологічно чистою. Якщо брати столовий буряк, то основна кількість нітратів зосереджена в головці, тобто верхівка, там, де листики ростуть, і в корені, тобто відрізувати власне корінь, а якраз середня частина шийка, вона містить менше нітратів. Помідори, плоди помідорів, нітрати розміщують практично по всій поверхні, рівномірно розподіляються нітрати по всьому об'єму плода. Що стосується зниження кількості нітратів, то от намочування протягом півгодини, але поміняти через 15 хвилин воду доцільно, для того, щоб зменшити кількість нітратів у рослинній продукції. Знову ж таки, яка це має бути вода? Талас, під крана, джерельна кип'ячена? Ви знаєте, сьогодні актуально стоїть питання накопичення нітратів і у питєвій воді. Солі, азотної кислоти всі дуже добре розчиняються в воді. І вони в ґрунті затримуються, але короткий проміжок часу. Разом із сталими водами, разом з атмосферними опадами, вони попадають у джерела питєвої води і забруднюють воду. І навіть сьогодні є гранично допустима норма вмісту нітратів для питєвої води. Хоча раніше такого не було, оскільки ця проблема існує гостро. Звичайно, якщо це джерельна вода, чиста вода, то таку воду використовують для того, щоб зменшити кількість нітратів. Ще одна ремарка стосовно листкових овочів. От петрушка має здатність скріп накопичувати значну кількість нітратів. От листя містить менше, а черешки накопичують багато. То я би не радила, якщо ви не впевнені, що ця продукція є екологічно чиста, споживати черешки, а використовувати лише листки для того, щоб зменшити кількість нітратів. Ви сказали, якщо ви не впевнені, що ця продукція екологічно чиста. Ну, досить часто підприємець каже, ця продукція екологічно чиста. А як ми маємо перевірити, що от це не отакий рекламний трюк, щоб ми заплатили за цю продукцію більше, Андрій? Напевно, ви знаєте, перш за все, що ми віримо, правильно? Ми приходимо, ми віримо, якби це так, і говорити, що треба їхати, дивитися, перевіряти. Хтось зможе. Знаєте, мені подобається ідея європейських сусідніх країн, коли вони зробили такі екологічно чисті господарства на полі відразу. Тобто людина може приїхати до сільське господарство на місце і на полі собі взяти свіжих продуктів звідти, вирощених, і зважити відразу. Навіть може сама зайнятися трошки спортом, взяти рескаль, сапку чи що, викупати. Сама викупила, прийшла там, оформила. Тобто, Андрій, а от ви контролюєте тих підприємців, які свою продукцію називають екологічно чистою? Власне, як? От як ви контролюєте ці умови, в яких вони її вирощують? Є в Україні зареєстрована спеціальна служба, яка по всьому світу зареєстрована. На сьогоднішній день є таке поняття, як екологічно чисте землеробство. Ця служба надає сертифікати, і вона двічі на рік мінімум приїжджає, і вона сертифікує абсолютно все.
Тобто цю службу подаються дані, яке насіння використовувалося, останні аналізи ґрунтів, які потрібно робити, яка служба робила, відповідно, який урожай зібрався, аналіз урожай, склади, в якому якості знаходяться і так далі. Тобто ці служби, вони сертифікують відповідні екологічно чисті господарства, і є такі вже господарства в нас на Україні, які сертифіковані, відповідно, ця продукція є значно дорожчою. Але вони дійсно проходять серйозну перевірку. Ви знаєте, на превеликий жаль, дуже шкода, що у нас в Україні не створений ринок екологічно чистої продукції. З мого досвіду, в мене є зараз співпраця з Швейцарією. Тобто швейцарці звертаються до нас за нашими новітніми технологіями, тому що в них є свої технології, вони хочуть вдосконалитися і шукають нові технології. І ми надаємо їм сьогодні допомогу в цьому напрямку, і вони отримують хороші результати. В них є ринок екологічно чистої продукції, в них є дотація зі сторони держави, в них є 30% дорожча продукція на ринку. Тобто клієнт може прийти на ринок, побачити, от є екологічно чиста продукція, а ось є продукція для загального якби використання з нітратом. Тетяна Іванівна, от Надії Турчин, нашому кореспонденту, можна сказати, що їй пощастило. Вона обрала ті овочі, які містили нітратів рівно стільки, скільки потрібно, так? Не перевищувала норму. А якщо там нітратів було би більше, от які мали би бути дії Надії, щоб вона повернула витрачені гроші і щоб підприємець, який виростив продукцію, якось відповів? Ну, саме головне, все ж таки, якщо придбати овочеву продукцію, фруктову продукцію в супермаркеті, видається товарний чек. Товарному чеку є зазначена дата продажу, кількість, ціна. Тобто це є підтверджуючий документ, що дійсно людина здійснила в той час таку саму покупку, в такої самої кількості, вона її перевірила, їй щось не сподобалось, і вона має повне право, маючи на руках товарний чек, звернутися до адміністрації магазину, і їй компенсують нанесені збитки, тобто або повернуть гроші, або поміняють продукцію. Що стосується, що стосується ринку, тут набагато складніше. Тобто там товарного чека не видається і підтверджують, сказати, що іменно в тому місці, іменно в того продавця придбаний даний продукт, це досить важко. Тому все ж таки на ринку, хоч ми і зобов'язуємо продавців видавати товарний чек, але ви самі розумієте, що це нереально в нинішніх умовах, їх там ніхто не видає, і тому перш чим все-таки придбати, треба запитати у продавця експертний висновок. Тобто все ж таки це є гарантія того, що даний продукт пройшов випробування і він безпечний, тому що вже повернути гроші – це буде набагато важче. І на які тільки уловки не йдуть наші підприємці для того, щоб отримати прибуток? Між іншим, щоб отримати гарний врожай, підприємці використовують такі види рослин, в яких генетичний код змінений. І що найцікавіше, вони інколи про це навіть не здогадуються. Чим це може бути небезпечно у наступному сюжеті? Це кабінет професора кафедри харчової біотехнології і хімії Тернопільського державного технічного університету імені Івана Полюя Володимира Юкала. На стіні за робочим столом фотографії його дідуся і бабусі на власному городі. На початку 70-х в Україні ніхто не чув про генетично модифіковані організми. Покоління, яке харчувалося екологічно чистими продуктами, доживає до 90, а то й до 100 років. Найкращі продукти – це ті продукти, до якої пристосований наш організм протягом тисячоліть. Це продукти, які вирощені без використання ніяких добавок, ніяких прискорювачів, гормонів. Тому що наші організми, особливо тварин і людини, дуже подібні біохімічно. Вони майже не відрізняються на біохімічному рівні. Ота синя курка, яка бігає і шукає собі там десь щось на полі, вона набагато цінніша, ніж ці величезні бройлери, які потім люди, які їдять, стають подібними на них. У 1979 році Володимир Глібович вже працював над своїм дипломним проектом у лабораторії генної інженерії Київського інституту молекулярної біології. Сьогодні він почесний професор Білоруського університету продовольства. Каже, генетично модифіковані організми можуть містити будь-які харчові продукти. Генетична модифікація рослин почалася в той час, коли в нас абсолютно було відсутнє законодавство. Через раницю можна було провести все, що завгодно, і насіння чи самі рослини можна було, вони могли проникати. І я думаю, що
порядку тут дуже мало. Тому що контроль за такими рослинами, організмами у нас здійснюється вибірково. Це не дешеве завдання. Ну і саме найголовніше, що в тому не зацікавлені ці, хто їх виробляє. Підприємці керуються економічною вигодою, а не біологічною цінністю для харчування. Генетично модифіковані овочі стійкі до шкідників, швидко ростуть і набирають вагу. У зону ризику потрапляють ранні овочі та фрукти – огірки, капуста, помідори. Адже їх вирощують пришвидшено. Не так шкідливі самі ГМО, як добрива, якими підживлюють рослини. Чим небезпечні генетично модифіковані організми, науковці і самі достовірно не знають. Перевірка генномодифікованих продуктів включає декілька етапів. Перше – це безпосередня перевірка їх дії на тварину, чи на людях це не робиться, на тваринах, яка їх споживає. Ну, це в ближчому в часі. Друге – це є вплив, ну, що менших повинно нас хвилювати, це вплив їх на технологічні властивості даного продукту. Найстрашніше – це третє. А третє може бути те, що в віддалених поколіннях вони можуть себе якось проявити, тому що ми суттєво міняємо генетичний матеріал цих продуктів. І що, як воно себе може проявити, ні один вчений на сьогоднішній день не може однозначно відповісти. Ці організми, вони можуть мати такі властивості, що вони можуть поміняти екологічну рівновагу у світі. Ви знаєте, що завезення якогось невластивого організму, наприклад, кролика в Австралію, привезло до колосальних катастроф. Якщо появиться такий організм, який має нові властивості, і він не боїться шкідників, він нарушує оці харчові ланцюги в природі і так далі, то наслідок може бути дуже страшний. Оце чомусь взагалі про це не говорить. Про те, що містить ГМО, а що ні, споживач може лише здогадуватися. Довести навіть в лабораторних умовах, що зміна генетичного коду відбулася, складно, а інколи неможливо. На сьогоднішній день таких лабораторій біотехнологічних є багато в Європі, особливо в Америці. Тому що для цього потрібні великі гроші. Але великі гроші і великі прибутки ці фірми отримують. В нас, в Україні, таких робіт дуже мало, наскільки я знаю, тому що мало які лабораторії, інститути можуть собі дозволити. В основному наші вчені беруть участь в проєктах міжнародних. Перевірити генно-модифіковані – це складний процес лабораторний і досить дорогий. І в нас мало таких лабораторій, які це можуть зробити реально. Крім того, це така перевірка не дає повної відповіді. Це тільки в випадку високої культури їх утворення. Якщо ж генна модифікація відбувалася підпільно і з іншими маркерами, які ми шукаємо, їх можна взагалі не помітити. Часто споживач обирає той продукт, який гарно виглядає. Науковець радить уникати великих плодів правильної форми, яскраво забарвлених, а також дешевих продуктів. Імовірність висока. Можна допустити, що є і природні, звичайні, немодифіковані плоди, овочі, які можуть мати гарний вигляд, бути великими. Я пам'ятаю, що такі колись, коли ще про це не було, вони зустрічалися. От. Але найчастіше зараз такі неприродно яскраві, як я колись таку фразу придумав, яскраво мутантний, щось там таке, світ. От. Це такі вони завжди викликають підозру. Особливо дешеві продукти закордонні, є багато ризиків. По-перше, часто такі продукти завозять, які повторно заморожені. Наприклад, селедці, вони завозяться, коли вони вже просрочені і пройшли декілька заморозок. Так само морожена риба. Далі, ну, доводилось мені бачити безпосередньо в Європі, як я колись вважав, що морська риба, вона, їй важко щось їй зробити. Тобто вона виловлена в морі, там її ні нагодуєш нічим, ні. А виявляється, що можна. Я бачив, як прямо морську рибу тримають в великих сітках в затоці біля Дубровника. І прямо годують так, от, як свиней на фермі. А вона вважається, що морська риба. Причому годують невідомо чим. Так що тут не гарантія, якщо ви взяли морську рибу. Можливо, якась дрібна морська рибка, вона ще може бути, не піддається цим модифікаціям. І все ж науковець назвав продукти, які не можуть містити ГМО. Це рослинна олія і горілка. Такі продукти взагалі не можуть бути генномодифіковані. За визначенням, генномодифікованими можуть бути або організми, в яких змінений генетичний апарат, або можуть бути білки, які отримані, або білкові продукти, які отримані з генетично модифікованих організмів. Олія, отримана з генетично модифікованої сої, не являється генетично модифікованим продуктом.
Тим, кому не байдуже власне здоров'я, Володимир Юкало радить споживати українську гречку і усе, що здавна вирощували на городах їхні прадіди. Отже, цей спеціаліст радить вирощувати овочі на власному городі. Андрію, а де купувати безпечні зерня та чи розсаду? І як взагалі, як виростити корисні овочі і ще й отримати гарний урожай? Ви згадували про компост. Звичайно, зерня те для розсади, для того, щоб ми могли виростити овочі, ми можемо купити в провірених магазинах. Вони є, привозять гарні насіння за кордону, є наші вітчизняні виробники насіння. Це ми якби забезпечені більше, ніж треба. На рахунок компосту, компост – це обов'язково, хто хоче їсти екологічно чисту продукцію, компост потрібно обов'язково використовувати, вчитися його виробляти. І є певні технології для виробництва цього компосту. Основна технологія, так коротко в двох словах пробіжуся, це всі органічні залишки, які ми залишаємо на городі, опісля ми їх можемо використовувати, тільки їх треба подрібнювати. Також органічні відходи, що ми споживаємо. Основним ще є компонентом крейда, тому що багато хто забуває про цей компонент. І також є це попіл. На протязі періоду, коли ми спалюємо, тому що попіл має велику кількість мікро- і макроелементів, коли ми це все додамо докупи, є ще, звичайно, певні технології, які потрібно застосувати. Це також ми можемо якби в інтернеті знайти доступні форми. Є, якщо потрібно, можна буде звернутися до нас, ми надамо ці консультації. І в зв'язку з цим ми отримуємо екологічно чисте добриво, яке відновлює гумус, родючий шар ґрунту. І активізуємо поживними елементами рослину, тобто яка буде потім висаджена на ґрунті. І буде... А що це за так званий шаховий метод, який дозволяє отримати величезні врожаї? Шаховий метод – це є, наприклад, участок огороду. Ми викопуємо шахматним методом ямки і туди цей компост закладаємо. Відповідно, ми їх загортаємо і ми можемо на цій же території вирощувати продукцію, яку ми, ну, тобто не забираючи додаткової території для приготовки компосту, ми її використовуємо. І наступний рік ми, знову ж таки, шахматним методом, тільки вже в других місцях викопуємо ямки, і круглий рік ми постійно закладаємо компост з органічних залишків, які в нас є. Таким чином ми маємо хороший ґрунт для вирощення продукції. Але мало вміти виростити овочі, їх ще треба правильно приготувати. Для того, щоб зберегти овочі, існує таке правило. Зберегти поживні речовини. Чим менше ми готуємо, чим менше ми втручаємось в ці продукти харчування, тим більше ми всього зберігаємо, тим краще воно в нас засвоїться. Тому зменшення часу приготування, наприклад, в таких, як пароварка, так, запікання, чи це в сирому вигляді, вживання таких продуктів відразу після приготування, тому що термін зберігання теж впливає на кількість і на якість цих продуктів. Це все допомагає нам якомога краще зберегти всі вітаміни і мікроелементи. І, Наталя, а от як з осені і до весни зберегти ці вітаміни? От і квасять овочі, і маринують їх, і чого тільки не придумують, щоб зберегти оці вітаміни? Це хороші методи? Туди маринація, квашення? Ну, ми за соління, за квашення, тобто таким чином можна зберегти, принаймні не зашкодити в таких великих масштабах і овочам, і організму. Ми проти маринування. Все-таки це... Світлана Васильівна, а як от зберегти капусту? Вона ж дуже швидко перекисає. З осені до весни це ого-го! Скільки часу! Так, до речі, ще до зберігання сушіння овочів також дає можливість використовувати вітаміни і поживні і речовини. Заморозка. Так, і заморожування. Шоково. От на сьогоднішній день в камері при температурі мінус 15-18 градусів дуже добре зберігають овочі свої поживні якості. І коли тоді їх використовувати, обов'язково в кип'ячу зразу ж воду, і вони якнайменше відварювати, і вони тоді не втрачають цінність. Що стосується квашеної, зокрема квашена капуста, то це дуже хороший, здоровий продукт, і який необхідно споживати всім, і можу радити кожного дня, оскільки в основі квашення капусти лежить мікробіологічний процес молочно-кисле бородіння, яке сприяє і утворенню молочної кислоти, яку утворюється в результаті зброджування вуглеводів молочно-кислими бактеріями. Молочна кислота законсервовує продукт, і для того, щоб більш триваліший час зберегти капусту в хорошому стані, треба зберігати при температурі
плюс 1-2 градуси, а також в закритому посуді, оскільки молочнокислі бактерії потребують дуже мало кисню, вони є мікроаерофілами, і для їх розмноження кисню достатньо багато не потрібно. А коли зберігати у відкритому посуді, в бочці, зокрема, то з повітря попадає молочний грибок такий, Oidium lactis, молочна цвіль. І цей грибок використовує або розщеплює молочну кислоту, знижує кислотність продукту і приводить до розвитку гнилісних бактерій, які погіршують і забарвлення капусти, і смакові якості. Отже, яка температура має бути оптимальною і де цю температуру можна створити? Ну, в підвалах температура плюс 1, плюс 4-5. Це температура, яка для хороших підвалів є характерна і можна її дотримати. І в таких підвалах добре зберігати квашені овочі. І вдома овочі. В холодильнику та ж сама температура. І вдома в холодильнику можна також зберігати. Але, звичайно, в холодильник не може помістити великої бочки. Це можна банку чи дві. Залежно, який холодильник і яка кількість необхідно зберігати. І, Наталю, ще треба дуже добре знати, що і з чим поєднувати, щоб підсилити корисні властивості і їх не зруйнувати. І чим засмачувати той самий салат? Унікальним є поєднання все-таки це з природніми оліями. Їх є достатньо великий вибір і цікавий вибір, але існують так звані жиророзчинні вітаміни, які теж потребують, крім олій, вони ще потребують, і для діток це добре, і сметанку, поєднання в салатів і овочів таким чином буде максимально ефективно і максимально сприяти засвоєнню поживних речовин. І останнє вже, якщо можна, одну ремарку. Для того, щоб зберегти більшу кількість вітамінів в складі овочів, дуже хорошим засобом є органічні кислоти, які є в складі лимонного соку. От це зберігає вітамінний склад овочів. Звичайно, оцет можна яблучний застосовувати для того, щоб зберегти кількість вітамінів овочів. І лимонний сік. І вже останнє на сьогодні питання, як правильно зберегти овочі до наступного врожаю? І, Тетяна Іванівна, чи хтось контролює тих підприємців, які овочі зберігають? Де, в яких умовах, як? Для того, щоб дійсно зберігати овочі від сезону до сезону, необхідно певні параметри, тобто відносна вологість, температура, провітрюваність складських приміщень, де вони зберігаються, определенне повітряне середовище. І зараз створена така служба, вона функціонує, Державна інспекція з контролю за якістю сільгоспсировини. Тобто спеціалісти, фахівці тієї інспекції виїжджають безпосередньо на і фермерське господарство, і перевіряють відповідність і кількості, і якості, і як зберігається, і при яких температурних умовах зберігається плодовочева продукція. Ну що ж, споживайте лише якісні продукти, пам'ятайте, що ваші близькі заслуговують на найліпше, а це не завжди найдорожче, і не лінуйтеся дізнаватися більше і більше, а от ризику у вашому житті хай буде якнайменше. До зустрічі!